Ключова мета мого візиту – це проконтролювати, що відбувається з дорогами Миколаївщини, в якому вони стані і чому так трапилося, що Миколаївська область стала аутсайдером з кількості виконаних ремонтних робіт. В зв'язку з цим ми вже провели зміну на рівні керівництва обласного автодору. Слава Богу, вчора нарешті був після величезних зусиль акцептований тендер на будівництво, на відновлення найбільш проблемної дороги Н-11, яка зв'язує Миколаїв з Кривим Рогом. Я вірю, що наступного тижня компанія «Переможець» вийде і приступить до виконання власне ремонтних робіт. Також продовжується ямковий ремонт, який, на жаль, в не найкращому стані. І ми сьогодні пересвідчилися, як побачивши, як і відремонтовані ділянки, так і ті ділянки, які знаходяться в зруйнованому фактично аварійному стані. Я сподіваюся, що цього року ми зможемо максимально в рамках доведених асигнувань виправити ситуацію і продовжимо її в наступному році. Зокрема, в наступному році ми сподіваємося сконцентрувати свою увагу власне на відновленні мостів, які теж перебувають, на жаль, в аварійному стані. Миколаївщина знаходиться на одному з ключових транспортних вузлів, які ведуть з півдня України від морських портів на захід до країн Європейського Союзу, а також на північ. Тому, безперечно, Миколаївщина повинна отримати як кращу залізничну інфраструктуру, так і кращі автошляхи. Ключове питання для нас – це створення дорожнього фонду. Це проведення дорожньої реформи в контексті децентралізації «Укравтодору», введення вагового контролю і системи контролю якості будівництва і ремонту українських доріг. Я сподіваюся, що з кінця року ми закупимо нові пересувні комплекси. Вони будуть в більшій кількості на Миколаївській області. По-друге, ключове питання. Ми домовилися з керівником облради, що облрада пошукає і знайде кошти для закупівлі і встановлення стаціонарних комплексів, які насправді є ключовим питанням для вирішення цієї проблеми.